можете збити ворожу ракету? У вас є для цього всі можливості. Днями військові знешкодили російський калібр завдяки простим українцям. А все тому, що небайдужі люди передали дані про проліт ракети через мобільний застосунок ЄППО. Яна Танчак розповість про те, як ним користуватися, щоб допомогти Збройним силам України. Її матеріал далі. Ми всі з вами дуже радіємо ось таким відео. Це означає, що ворожі російські ракети та дрони не дістануться свого місця призначення. Наші протиповітряні сили оборони відбивають більшість рашистських атак. Але буває так, що ракета летить дуже низько і радари її не бачать. Але бачимо ми з вами і можемо допомогти військовим. Кілька ефірів тому ми розповідали вам про мобільний застосунок ЄППО, який розробила одеська волонтерська група «Технарі». Це об'єднання інженерів-програмістів, і вони ще навесні замислилися над тим, що варто побудувати мережеву систему сповіщення про повітряні цілі. Результат не змусив на себе довго чекати. Днями російський калібр збили завдяки даним, які передали українці через ЄППО. Десь на півдні України фахівці протиповітряної оборони побачили на мапі додатку ЄППО трасу крилатої ракети. На трасі було більш 5 відміток. Дві, точно пам'ятаю, були дубльовані, тобто дві людини одночасно сповістили про проліт ракети. Коли військові протиповітряної оборони побачили цю трасу, вони заздалегідь знали, куди летить ракета, мав достатньо часу для того, щоб її побачити, ідентифікувати, підготуватися до стрільби та уразити ракету без жодних проблем, як на тренуванні. Система працює доволі просто, але в доступі поки що для користувачів операційної системи Android. Незабаром вона запрацює і для користувачів iOS. Зараз я вам покажу, як це працює. Ви завантажуєте застосунок, авторизуєтесь через вже звичну дію. Коли ви бачите або чуєте, що летить крилата ракета чи дрон камікадзе, просто відкриваєте додаток, обираєте тип повітряної цілі, направляєте телефон в напрямку її руху та натискаєте велику червону кнопку і все. Через 6-7 секунд наші ППО побачать цю відмітку. Фільмувати ворожий об'єкт не потрібно. Головне, якнайшвидше передати напрямок його руху. Вчора було більш 180 тисяч користувачів. Це користувачі Android. Розраховуємо, що після підключення iOS додатково буде ще від 120 до 180 тисяч користувачів. Тут працює математика. Чим більше користувачів, тим точніше дані. Тобто для захисту повітря нашої держави кожна людина зі смартфоном може стати воїном. Може стати воїном протиповітряної оборони, перетворити свій смартфон на зброю. І зможе захистити життя інших громадян. Військові найбільше зацікавлені у повідомленнях із сіл, бо у великих містах є більше локаторів ППО. Тож не будьмо байдужими. Бачимо, що летить крилата ракета або дрон камікадзе. Швиденько достаємо мобільний телефон, відправляємо дані і допомагаємо ЗСУ наближати перемогу. Яна Танчак, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.